У 2022 році російська дезінформація вкотре продемонструвала, наскільки небезпечною вона може бути як для українського, так і для європейського суспільства. Але саме в Україні точкою входу для російської дезінформації найбільше залишаються саме телеграм-канали. По-перше, через відсутність достатньої модерації на цій соціальній платформі, а по-друге, тому що саме телеграм залишається однією із найбільш популярних соціальних мереж серед українців. Команда VoxCheck проаналізувала майже 60 російських та проросійських телеграм-каналів. За період аналізу з 24 лютого до 15 листопада ми виявили 5,5 тисяч кейсів дезінформації Росії про Україну. Отож, на основі усіх проаналізованих кейсів ми можемо виділити щонайменше 5 основних методів маніпуляції свідомістю українців. Далі детальніше про них. Метод перший – це тиск на наші емоції. Зневіра, паніка, страх, можливо, інколи ейфорія, або ж навпаки спроби налаштувати нас проти один одного, проти влади, проти окремих верств суспільства, або навпаки за когось, за Росію, за окупаційну владу, за російських військових. Все це те, чим Росія найбільше намагається впливати на українців – тиснути на наші емоції. Утім, коли на перше місце виходять емоції, на жаль, ми вже не можемо приймати раціональні рішення. Відтак, ворог намагається змусити нас приймати абсолютно невиважені, інколи навіть шкідливі рішення для українців. І все це, зокрема, через те, що тисне на наші емоції. Так само російська пропаганда, до речі, впливає і на самих росіян, але трохи іншими способами. Наприклад, я вже згадувала про ейфорію. Згадайте всі ці ефемізми про жести доброї волі, отрицательне наступлення, про те, що втрат немає і російська армія несе суцільні перемоги. Все це має підняти бойовий дух росіян і викликати у них ейфорію, відчуття того, що вони непереможна нація. І, звісно ж, все це залишається фейками, цьому немає жодного фактологічного підтвердження. Навіть навпаки, факти говорять абсолютно про зворотнє. Росія не має жодних перемог ані на полі бою, ані навіть на інформаційному фронті. Другий метод, він вже набагато складніший. Це наша логічна хиба, і її називають підтверджувальне упередження, або англійською confirmation bias. Це хиба, яка змушує нас вірити лише у те, у що ми хочемо повірити, шукати лише те, що ми хочемо знайти. Врешті-решт довіряти лише тій інформації, яка нам подобається. Ну і ще інколи цей метод працює, коли ми екстраполюємо свій особистий досвід або досвід якоїсь людини, яку ми знаємо чи якій довіряємо, на більш широкі масштаби, скажімо, на масштаби регіону або країни. Справа у тому, що спрацював цей метод, зокрема, згадайте, у квітні, коли відбувалась деокупація Київщини. Тоді поширювали фото, на якому нібито був напис на стіні у Бучі зі словами «А хто розрішив вам так красиво жити?». Багато було стверджень про те, що фото зроблене саме у Бучі, саме навесні його виявили під час деокупації Київщини, якби не одне але. Якщо зупинитися, проаналізувати це фото, пошукати його за зворотним пошуком у Google, можна виявити, що фото насправді було зроблено багато років тому на Росії. А чому ми взагалі у нього повірили і навіть не кинулися його перевіряти і так масово поширювали? А пригадайте, саме тоді, під час деокупації Київщини, ми чули безліч, на жаль, просто безліч історій про те, які звірства Росія вчиняла у Бучі. Як російські військові грабували квартири українців і були готові винести все, навіть нижню білизну і пральні машини. Тому фраза про те, хто нам дозволив так красиво жити, цілком лягала у ту систему мислення, яка була у нас після всіх новин, які ми дізналися про звірства росіян у Бучі та інших деокупованих містах Київщини. Однак, при тому, що фото справжнє, воно не мало жодного відношення до подій на Київщині узимку та навесні 2022 року. До речі, там є ще одна маленька деталь, на яку можна було звернути увагу і одразу не повестися на цей фейк. На задньому фоні чітко видно яскраву зелені, дуже сонячну погоду.
Погодьтеся, зазвичай у березні та квітні не буває так багато зелені у Києві та Київській області, в Україні загалом. Тому це була та маленька деталь, яка могла трохи призупинити наші емоції, наші упередження і змусити нас перевірити це фото. Метод номер три – це ефект якоря. Це дуже схоже на те, як працюють червоні цінники у супермаркеті. Пригадайте, коли діють знижки, ви заходите у магазин і куди у першу чергу кидається ваш погляд? На жовті або червоні цінники з нібито дешевими товарами. На жаль, це упередження може працювати таким чином, що ви навіть не подивитеся на товари, які стоять зліва і справа від червоного цінника, і які можуть мати абсолютно такий самий обсяг і якість, може навіть меншу ціну, але ця ціна не на жовтому і на червоному ціннику, ви не помітили її, вашу увагу привернула саме акційна пропозиція. Так само спрацьовують і методи пропаганди, коли треба зачепити вашу увагу. А от зачепити її можна вже по-різному. Фото яскравим, цікавим, але яке не має жодного відношення до контексту статті або допису у соцмережі. Також це може бути клікбейтний заголовок, тобто той, на який буквально хочеться клікнути, тому що він яскравий, він кричущий, у ньому багато епітетів. І є ще одна дія цього ефекту якоря. Він означає те, що та інформація, яку ви споживаєте першою на ту чи іншу тему або про ту чи іншу подію, ситуацію, саме вона краще закарбовується у вашій пам'яті. Відтак, якщо першим ви споживаєте фейк, а лише потім ви читаєте спростування, на жаль, спростування ви можете запам'ятати набагато гірше, аніж фейк. Саме тому важливо дотримуватися медіагігієни та ретельно відбирати джерела вашої інформації. Четвертий метод – евристика репрезентативності. Дуже складна назва, але суть дуже проста. Взяти якусь одну ситуацію, подію, ідею, думку, будь-що і роздмухати до неймовірних масштабів. Так, зокрема, Росія зробила із псевдореферендумами на тимчасово окупованих територіях. У день псевдореферендумів російські телеграм-канали поширювали просто сотні фото, відео, дописів, текстів, інтерв'ю, псевдоінтерв'ю із нібито тими, хто бере участь у цьому псевдореферендумі і хоче стати частиною Росії. Ми достеменно так і не знаємо, чи ті люди, які були на фото, відео і у цих інтерв'ю, це справді українці, які хочуть стати частиною Росії, або це наймані актори, або це взагалі росіяни. Ми не знаємо, де, коли, за яких умов були зняті ці відео і фото, але їх було настільки багато, що вони створили враження, нібито справді величезна маса українців на тимчасово окупованих територіях готові проголосувати за те, щоб стати частиною Росії. Реально ж, знову-таки, жодних фактологічних підтверджень цьому немає. Ми бачили всі реальні факти вже до окупації Харківщини, Херсонщини. Ми знаємо, що у деокупованих містах чекають на Україну, українську владу, українських військовослужбовців і абсолютно не бажають мати нічого спільного із Росією. І останній, п'ятий метод – це метод фреймування. Знову ж таки, він має англійське походження від слова frame, тобто рамка. І, простіше кажучи, це спосіб, яким нас змушують мислити у певних рамках або мислити певними наративами. Таких наративів, тобто певної сукупності повідомлень, дезінформації, фейків, місінформації, які стосуються приблизно однієї теми, але досить широкої, їх ми підрахували щонайменше 19. Це, знову ж таки, лише за період моніторингу з 24 лютого до 15 листопада. А які це саме наративи, про що ж Росія бреше найбільше, ми розкажемо у наступному відео. Залишайтеся із нами та бережіть себе!